В офіційному відкритті нової кисневої станції взяли участь медичні працівники Запорізької обласної інфекційної лікарні, представники місцевої влади, благодійники. Директор комбінату «Запоріжсталь» Олександр Мироненко вручив виконувачці обов'язків директора медзакладу Ірині Кулєш сертифікат на благодійну передачу медичного обладнання у постійне користування. Одних знань, вмінь і навичок наших лікарів було б недостатньо, якщо немає технічного забезпечення відповідного. Саме киснева терапія дозволяє, як говорять фахівці, в рази знизити смертність від хвороби і надати людям шанс на життя. Нова станція складається з двох модульних газифікаторів об'ємом 5 кубічних метрів кожний. Звідси територією лікарні прокладені кисневі траси. До кожної кисневої точки на другому, третьому, четвертому та п'ятому поверхах стаціонарного відділення закладу. Станція обладнана системою контролю за витоком та концентрацією кисню, а також аварійно-пожежною сигналізацією. Стежитимуть за технічним станом мережі фахівці комбінату «Запоріжсталь». Вони ж забезпечили об'єкт і медичним киснем власного виробництва. Його об'єму вистачить на 4 доби безперервного постачання, розповів директор підприємства Олександр Мироненко. Коли трапляється витік, спрацьовує сигналізація і станція автоматично вимикається. Тому так, ця станція досить безпечна, вона буде забезпечувати лікарню безпечним киснем. І що стосується першого поверху, то ми його також відновимо і зробимо там безпечну кисневу систему, яка забезпечуватиме. Зараз відділення для хворих на COVID-19 завантажене на 80%. Введення в експлуатацію кисневої станції забезпечить більш ефективне лікування тяжкохворих і кисневозалежних пацієнтів. Лікарі медзакладу навчалися, як працювати з кисневим обладнанням, повідомила Ірина Кулєш. На сьогодні кисень – це ціна життя кожного з нас, наших рідних та близьких. Згідно всіх протоколів лікування, оксигенотерапія – це один з основних методів лікування. І сьогодні ми отримали значну кількість кисневих точок, які забезпечать нам лікування подальше хворих. Нагадаємо, в ніч з 3 на 4 лютого в лікарні сталася пожежа, внаслідок якої загинуло троє пацієнтів та лікарка-інтерн. Підозру у скоєнні злочину вручили завідувачу господарською частиною медзакладу Ігорю Носову. Сам Носов стверджує, що не має ніякого відношення до обслуговування медичного обладнання, що вибухнуло вночі. 18 березня на першій сесії Запорізької обласної ради депутати ухвалили рішення організувати у лікарні службове розслідування. Для цього на 2 місяці відсторонити від посади директора закладу Володимира Шинкаренка. Зараз перевірки депутатської комісії на завершальній стадії, повідомила голова Запорізької обласної ради Олена Жук. Це службове розслідування вже майже завершено. Впродовж тижня, максимум 10 днів, вже будуть висновки. Завершуються і слідчі дії Нацполіції. Проведені всі необхідні експертизи. У подальшому правоохоронці назвуть причину трагедії і передадуть справу до суду, повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Ольга Ларіонова, Олег Стрибунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.